Діти, чого звідси тікають? Бо робите, дерете річку! Допустимо, моя дитина на що пішла? З 9 класу має йти? Шановні мої! Бо закриваєте! Робите дерете річку, ви хочете 11 класу вчитися! Так жваво та емоційно у селі Трибухівці Меджибузької громади розпочалися громадські слухання стосовно реорганізації місцевої школи та пониження її у ступенях. Наразі у навчальному закладі навчається понад 100 дітей, проте тільки одна учениця у 10 класі. У нас було 11 дітей. Ну, вони пішли вчитися в Хмельницький, Вінницю, хто куди. Ну, я лишилася сама. Далі куди? Хочеш тут навчатися чи ні? Ну, звісно, хочу тут, я не хочу йти в Меджибіж. Чому сьогодні стоїть питання, не було дітей? Тому що минулого року була інформація про те, що школа буде понижена у ступені, тобто буде лише 9 класів. Тому батьки були у такому пошуку, вони не знали, що робити, як себе поводити. Всі поїхали в ПТУ Хмельницький, Голосківське ПТУ, Дорожнянське, але ні одна дитина не перейшла ні в Голосків, ні в Меджибіж. Своє невдоволення висловлюють не тільки учні та педагоги. Підпис проти закриття школи поставили майже всі жителі села. Загалом це понад 1200 людей. Вже може школа валиться, а в Трибухівцях новесенька, гарнесенька школа, та й нашою сьогодні її закрити. 9 класів зробити. Сьогодні діти встають мінімум на годину раніше, щоб доїхати автобусом до якоїсь там школи. Потім сидять нас тут на бордюрах і чекають по півтори-дві години, щоб доїхати назад додому. Це нормально? Якщо в неї під домом школа. Місцева влада каже, доцільності у функціонуванні двох старших класів немає та пояснює, чому. У нашій громаді, як і в Україні в цілому, зменшується народжуваність. Відповідно, зменшується кількість дітей. Особливо в 10-11 класах. Повністю закривати школу не будуть, каже голова громади. Із неї планують зробити філію Меджибізького ліцею. Щодо педагогів, то всі залишаються при роботі. Також планується за кошти місцевого бюджету замінити у закладі покрівлю. Що воно нам дає? Найперше, воно нам дасть створити для дітей кращі умови для навчання і конкурентне середовище. Наприклад, зразу вам привожу приклад. Цей рік закінчується навчальний. В 10 класі вчиться одна дитина. Скажіть, будь ласка, про яке конкурентне середовище йде мова? Як може одна дитина соціалізуватись далі в суспільстві? Останнє слово мають сказати місцеві депутати на найближчому засіданні сесії.